Через тиждень, я так знаю, що читав в інтернет-виданнях, що рішення міськради нашої міста Виноградова рішили депутати, що не, будуть вивозитися, не буде вивозитися мусор із населених пунктів Іноградівського району, і нам стане питання вирішувати вивезу мусора, вже утилізація того мусора у нас на території сільської ради. Я на сьогоднішній день. Просто не можу собі уявити, що от опять же 372 дворого господарств дворогосподарств з 722 дворого господарств, дворогосподарств, які є на території Сасівської сільської ради, що люди не будемо відправляти вже, але Винограду не буде їздити по село і не буде забирати від людей мусор. Який вихід з даного положення голова районної державної адміністрації Русенюк Михайло Михайлович нас збирав голів сільських голів району, і він нам сказав, що треба вирішувати питання. Кожна сільська рада на своїй території з населеного пункту має вирішувати особисто. У нас було колись. Сміттєзвалище на, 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 на території сільської ради біля е, кладбища. І воно так же само і залишилося. Просто ми вже його, Як вже стали вивозити район, ми вже хорошенько засипали ґрунтом. А зараз треба буде поновляти, бо ми бачимо, що е, Авенограду, але ж Авенограду від нас не буде вивозити, тому що ми не маємо офіційних документів на збирання того мусора і утилізація на нашому сміттєзвалищі. І як воно буде, я не знаю. Це вже не перший такий випадок. Я вже 10 років голова і 10 років оце питання вирішується на рівні області, на рівні района. І ніяк ми не можемо вирішити. Ну, звісно, краще б було, якби було централізоване, вивіз сміття, так як зараз. Людина прийшла, заплатила гроші. Без ніяких проблем прийшла Ава Виноградова. Це цивілізований метод, як і в Європі, вивезли, ніяких проблем нема. Невже я знаю, в районі вже є земельна ділянка, була в широкому. Уже Аве принесло документи на виготовлення, тільки скаже, давайте землю, де прив'язати цей проєкт. А ми не можемо виділити. Я знаю так же само, як і в мене. Жоден сільський голова не хоче, щоб у нього на території населеного пункту був сміттєпереробний завод, але або та же сміттє... Або мусорна так як ми говоримо, ям. Бо я знаю, як у мене, я зробили ми загальні збори селян. село було категорично проти, для того, щоб на території сільської ради зробити сміттєприродний завод. І так же само кожний. Але ж треба определяти, бо інакше не може бути так, що завода в нас немає. Я знаю, що в береговій робиться, в хусті робиться. І ми були перші початківці в області, що започаткували оце вивезення цього мусора, і а зараз по самозадніх.